ребята. И мы сегодня будем дровосеками. В лісі. Да, покажи. Наконец-то ліс. Да. Наконец-то ліс. Ліс. А, це моя мама. Ребята. Ліс. Пішли палки збирати. У нас Знаешь, что дровесята? так. Ну нам треба грубітки блін. Мама не розуміє просто, що я тут на ютубі творю. Прикольно, от скажіть. Подивіться, яка дровесята. У нас з грибами, по-моєму. Подивіться. Опа! Так. Мені треба знайти дровисяк. Якісь дровина. Ну, візьму якісь дровиняки. Так. Держи, Руськ. Ребята, я прошу. Ага, давай мені ці дві. Давай. Так. Поки Русик іде до машини, то я цегою. А, ну там цей Грунціно, він завжди тут кричить. Ну, бо ліс пустий. Тільки ми тут. А, взагалі не розумію, чим я на ютубі тут займаюся. Ти вона іноді може розпитувати. Ну, це жесть просто. Ребят. А, держи, Русик. Дякую. Палиця. Ребята, подивіться, яка палка. Велика. Так. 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 Надо десь знайти. Ага. О, палиця нормально. Русик. На, держи палку. Ребята, ставьте лайки за наши старания. Ага. За мои старания. То я взагалі-то подаю. Я теж щось роблю, якщо ти думаєш, що я нічого не роблю. То ти... О, ребят, находка, рюкзачок. Это будет далекое будущее, когда рюкзак станет монстром-пожирателем. Надо его спалить. А мы его все равно не заберем. Валяйся, рюкзак. Может, тоді він стане блогером хорошим. Я, конечно, це ненормально, я поняла. Но цей рюкзак може все. Ребята, ставьте лайки. Лайки дадуть мені сил, що я підняв дровесяку. А, ну да. Давайте більше. Більше лайків. Він чувствує. Да. Він підняв дровисяку, капець. Там буде нерозкрите будущее рюкзака. Ой, я, коротше, Русик не бачив про рюкзак. Він коли подивився це відео, просто офігіє. Просто жесть. Руська, ти деяку часть про рюкзак не бачив. Ребята. В тебе кров на губі. На? Де? Нюх. Он каже. Десь тут от кров на губі. Капець. Ти не знаєш. Кстати, дивись, це будущее про рюкзак, який стане крутим блогером. Рюкзак, може нам щось забрати? Ні. Що в тебе? Щось є, мабуть? Жесть. Він буде зараз перевіряти. Все, він його викинув. Ребята, А, що? чим більше лайків ви ставите, тим сильніше я стаю. А, ну да. Ну давайте. Що він був силач, просто тут ощі. Ставте 1000 лайків. Ах ти. Ребята, якщо... Там і не такий розвитий канал, щоб ставити. Треба ж хоч поставити. Вели 13. Ребята, ваші лайки дорогие сили. Силушка богатырская. Держіть березу. Кстати, скоро видео кінчається. Береза! Скоро видео кінчається, ну боже. Боже, це цілих 4 минути. Максимум у мене може записувати телефон 5 минут 20 секунд. Да, я не знаю так. Наверное, Русик не попрощається. Давайте такий челендж зробимо. Що не зміг попрощатися. Давай быстренько сейчас прощаемся. Всем пока, ребята.
Рюкзак это не раскрытое будущее. Все, всем удачи и всем рюкзак.